В обласному турнірі з легкої атлетики представлено 10 дисциплін, каже головний суддя змагань Вадим Крушинський. Це і спринт, стрибки горизонтальні та вертикальні, мається на увазі стрибок у довжину потрійний та стрибок у висоту. Також види витривалості, які представлені такими видами, як 600, 2000 метрів та 1000 метрів, та штовханням ядра. До цих змагань повністю оновили зал для заняття легкою атлетикою. Дівчина Вадим Крушинський. Діти мають змогу змагатися і тренуватися на оновленому покритті, сучасному оновленому покритті, яке є достатньо якісне і високого готунку. У змаганнях бере участь спортсмен не тільки з області, але й інших міст України. Географія змагань наша достатньо широка. В більшій мірі, звичайно, у нас переважає західний регіон нашої країни, але приїхали до нас гості із Житомирщини, славнозвісна школа стрибків висоту Лонського і Київщина. На подібних змаганнях можна побачити потенціал спортсменів, ділиться головний тренер збірної України з легкої атлетики В'ячеслав Тертичний. Рівень змагань – це дитячий, але ми дивимося, що тут є багато дуже здібних дітей. Якраз ці змагання і проводяться для того, щоб могли тренери відслідковувати. Тут якраз є з таких невеличких містечок діти. Не завжди вони приїздять на чемпіонати України, але на таких якраз змаганнях можна їх побачити і відібрати найкращих для того, щоб просувати їх далі. Артем Богуцький виконав норматив кандидата майстра спорту України півроку тому. Хлопець каже, у спорті важливе місце посідає здорове харчування. Не їм якоїсь там хімії, майонезів, сухариків, чіпсів, ну і тому такого подібного фастфуду. Також хлопець вірить у деякі прикмети перед змаганнями. Не стригтися, там понеділок, п'ятниця, неділя, обходити чорних котів. Олександра Чернуха займається легкою атлетикою вже 6 років. Багато чого залежить від налаштування спортсмена, каже дівчина. Я думала, що погано виступлю, але виступила дуже добре. На 60 метрів 7,55, а на довжину 5,53. Олександрі 15 років. Дівчина хоче займатися легкою атлетикою професійно. Але якщо стояв вибір між кар'єрою і сім'єю, обрала б останнє. Коли вже захочу сім'ю створити, таких планів. Мира такого як немає, за яким я намагаюся все повторяти, але я рахую, що кумир – це сам ти, і ти маєш на себе рівнятися, але захоплюватись кимось – це непогано. От я захоплююсь Мариною Бех. Треба ставити собі дуже високі цілі. Я, наприклад, завжди дітям кажу, що ставити треба дуже високі цілі. І якщо не досягнеш самої-самої високої, то досягнеш достатньо високої. Андрій Гуменний, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.